Вітаю вас! В ефірі програма «Дозвольте представити». І сьогодні ми з вами поринемо в одне з найсучасніших і одне з найбагатших міст планети – Дубай. Дубай – це найбільше місто Об'єднаних Арабських Еміратів, адміністративний центр Емірату Дубай, найважливіший торговий і фінансовий центр Об'єднаних Арабських Еміратів і всього Близького Сходу. За темпами розвитку міста його можна порівняти з Шанхаєм. Розташоване місто на березі Перської затоки. Візитна картка міста – це найвища будівля в світі 828-метрова вежа Бурдж-Халіфа. На 124-му поверсі хмарочоса розташований найвищий у світі оглядовий майданчик «At the Top», а двома рівнями нижче – найвищий у світі ресторан «Атмосфера». Біля підніжжя вежі знаходиться найвищий у світі танцюючий дубайський фонтан висотою 150 метрів. Визначними пам'ятками Дубая є Дубайський музей, історико-етнографічне село і село ловців перлів, а також будинок шейха Саїда, золотий ринок та ринок спецій. Дубай славиться безлічю мечети, серед яких особливо цікаві мечеть Джумейра і велика мечеть з 70-метровим мінаретом поруч із старим ринком. Ринків і базарів у місті безліч. Цікаві також старовинні арабські споруди району Бастакия, старі квартали Дейри, старовинні вітряні башти в районі Шиндага, сучасні вітряні башти будинку уряду, сторожова вежа Бурдж-Нахар. Візитна картка міста – це 39-поверхова будівля Дубайського міжнародного торгового центру, в якому відкриті представництва найбільших компаній, обладнаний чудовий оглядовий майданчик і проводяться найбільші торгові виставки в країні. Місто прикрашають численні парки, такі як Джумейра і Аль-Мумзар на березі океану, Мушріф, Крик-Сайд і Сафа. У кожному з них відкрито свій розважальний комплекс. Нічне життя Дубая дуже різноманітне. Незмінною популярністю користуються клуб «Картерс» та дискотека «Планетаріум» в комплексі «Піраміди». Також варто відзначити дискотеку «Скарлет» на останніх поверхах готелю «Емірейтс Тауерс». До наступних зустрічей! Не перемикайте!